за порадою ходить усе село, навіть сільський голова. Мудра, життєрадісна, сильна. Факти знайшли бабусю, якій 93 роки, але для неї вік не тягар. Сама порується на городі, доглядає хату, ходить на пошту. У малій офірній всі кличуть Євдокію Теодосіївну «Мамадуся». Вона пережила майже усіх родичів і справжньою сім'єю їй стало рідне село. Цінуйте, що маєте, вірте в Бога і любіть, вчить «Мамадуся», і тоді доля вам віддячить, розповідає Юлія Мендель. За капустою ті помидорі, а то смужка картоплі, а то морква. Ой, кажу, мої кабачки, кабачки, буду жарити і млинчики пекти. Так баба Дуся розмовляє з кожною рослинкою на городі. Хай куди кине шоком, жодного бур'яна. У свої 93 Євдокія Тодосівна сама доглядає за всією городиною. Чашечка кави зранку і до роботи, аж поки не втомиться. Щоб я не робила, мене б вже не було. Я йду. А отакі бур'яни, такі ті. Я нахиляюся, і то. Оце ж ще як з кимсь, він вам оце треба. А я мене тягне, як магнітом. О. А тут у нас сусідка була, їла багато, ноги порозпірало, зробилася страшна і померла. А Дуська сухенька собі, ворушиться, колить. У селі Євдокію Тодосівну називають не інакше, як мама Дуся. По поради до неї приходить навіть сільський голова. Найбільша мудрість, якою навчила його бабуся – цінуй те, що маєш. Вражений її життєвою такою енергією і життєлюбством. Вона ніколи не мовчить, коли їй щось не подобається. От за порядки, за те, щоб там десь трошки щось підкосити, щось трошки прибрати, десь підлатати дорогу, вона ніколи не мовчить. На пошту в селі Радо мама Дуся ходить сама, а от до церкви потрапити – то вже свято, сюди везуть лише на машині. Та отець Василь сам частенько навідується. Він виріс майже сиротою, тож Євдокію Тодосівну вважає справжньою мамою. Зараз шанобливо приймає з її рук ікону і ставить так, щоб усі бачили. Вона каже, що ви повинні йти до молодих людей і настановляти їх, і вчити, щоб вони горілку не пили, щоб вони злі справи не робили. Вона ніколи нікому не відмовляє. Переживши сі лихоліття минулого століття, баба Дуся поховала не лише батьків, а й сімох братів, сестру, чоловіка і навіть доньку. Саму від німецької каторги врятувала папіроска з чорного чаю. Каже, викурила і всі судини набрякли. Медкомісія подумала, що дівчина тяжко хвора і залишила вдома. Помилуй мене, Боже, з великої ласки твоєї, з великого милосердя твого, прости всі провини мої. Де вже взялася в неї така потужна віра в Бога, хто зна. Каже, попри комунізм, мама потай прищеплювала. Нині молиться щодня, аби терористи отямилися. І тут слів не добирає. Я ж доброго б нічого не казала, тільки щось би плохо казала. Сказала б, ви бандюги, ви містожителі, мученики наші. Це я, що я могла б сказати. І не побоялася б сказати. Та головне в її молитвах, аби в Україні були мир і спокій. Прошу Бога, щоб Господь одвів, оцю нечисть від нас кожного дня. Прошу. Завжди допитлива і привітна баба Дуся вчить ніколи не засуджувати і не сваритися. І тоді життя за любов платитиме тією самою монетою. Юлія Мендель та В'ячеслав Дружинін. Факти ICTV.